fresh. Анонсовано Nintendo Switch Lite – нову компактну консоль. Як і очікувалось, японська компанія Nintendo презентувала більш компактну версію своєї ігрової консолі. Новинка отримала назву Nintendo Switch Lite – монолітний корпус без з'ємних джойстиків Joy-Con та вартість у $199. Switch Lite призначена виключно для мобільних ігор, тому можливість підключення до телевізора в ній відсутня. Відповідно, і окремі джойстики зникли. Така конструкція дешевша, міцніша та простіша. Новинка має меншу вагу, ніж старший брат, що є перевагою для любителей тривалих ігор. Сенсорний екран консолі поменшав в 5,5 дюймів замість 6,2, але роздільна здатність лишилась 1280 на 720 точок. Також заявлено про збільшений час автономної роботи, але без конкретики. Нова консоль Nintendo Switch Lite надійде у продаж 20 вересня. Анонсовано Swim Goggles – перші AR-окуляри для плавання. Стартап з Канади під назвою Form анонсував розумні окуляри для плавання Swim Goggles, які дозволяють спортсменам слідкувати за своїми показниками за допомогою технології доповненої реальності. Пристрій створювався у співпраці з провідними спортсменами та їх тренерами, серед яких є учасники Олімпійських ігор. Swim Goggles мають полегшити тренування та зробити їх більш ефективними. Пристрій складається з трьох основних компонентів: прозорого дисплея доповненої реальності, що інтегровано в одну з лінз окулярів, на якому демонструються показники плавця у змаганні, мініатюрного комп'ютера, який здатен вираховувати пройдену відстань, час, кількість та темп грибків, а також кількість витрачених калорій. Та дизайн з використанням високоякісних матеріалів, завдяки якому гаджет буде відчуватися так само, як стандартні окуляри для плавання. Поставки окулярів Form Swim Goggles розпочнуться 7 серпня. Вартість пристрою – $200. Spotify випустив полегшену версію застосунку для Android. Найпопулярніший стрімінговий музичний сервіс Spotify позавчора випустив лайтову версію фірмового застосунку для Android, яка отримала назву Spotify Lite. Основними користувачами мають стати власники смартфонів з невисокою продуктивністю або з повільним мобільним інтернетом. Нова версія Spotify займає лише 10 МБ вільного місця, а головною перевагою є можливість відстеження мобільного трафіку з можливістю встановлення ліміту за обсягом завантажень. Spotify Lite працюватиме на будь-якому пристрої під керуванням Android версії 4.3 та вище. Xiaomi продала за півроку 15 мільйонів смартфонів серії Redmi Note 7. Компанія Xiaomi відзвітувала про поставки серії смартфонів Redmi Note 7 на глобальному ринку. За 6 місяців виробник відвантажив 15 мільйонів смартфонів Redmi Note 7 та Redmi Note 7 Pro. З нагоди такого неймовірного результату компанія зменшила вартість пристроїв. Головними особливостями обох смартфонів є процесори Qualcomm Snapdragon 600 серії, батарея на 4000 мАч та подвійна основна камера з головним модулем на 48 мегапікселів.